Свазіленду більше немає. Тамтешній король Мсваті III вирішив змінити назву країни і відтепер її іменуватимуть Есватіні. Подію приурочили до 50-річчя незалежності країни, а доти вона майже 6 десятиліть перебувала під протекторатом Великої Британії. Есватіні – це початкова назва країни. У перекладі – місце Свазі, тобто держава між Південноафриканською республікою та Мозамбіком. Це остання країна в Африці з абсолютною монархією, королівська влада тут не обмежена.